Скільки не стріляй, не розкрай, скільки не пали по полям, житиме вічно наша ненька в родичі. Так, вже пакували човника, моторчика, нашим хлопцям на упаковку відправляємо. Батьківщина б'ється гордо, ми не впахо морду. Наша батьківщина за свободу перегризе горло. Наша батьківщина тільки наша, не віддам ні за що. Наша батьківщина б'ється завжди зберу. Дякуємо благодійному фонду «Світлий» з міста Києва за допомогу. Дякуємо. Слава Україні! Дякуємо, що підтримуєте нас. Наші хлопці точно поки не точ. Збройні сили України. Була у людей веранда. Це в нас велетенське, да? Так. І тут нічого немає. Страшно. Стіни просто немає. Просто. Це сьогоднішнє. Прильоти. Прекрасно. Георгій Чавкович. Оце ті наші, не дещо ти не переможеш, і посміхаються, і живуть, і радіють. Хто каже, що в Херсоні нема помідорів? Дивіться. Хати розбиті, розбомблені, вон свіжі прильоти, якщо їх знімали. Огородина посаджена, нові огірочки, помідорчики, херсонські. А там зроблено вже. Так, трохи вони дополіпують. Дай нам сили це все пережити. Скільки вже наша пережила, ненька така ще молода. Жовто-сіннє плаття зняла, а камуфляжне ти брала.